спецслужбы Украины осуществили также уже три террористические. Чи треба допомога? Давай, дивись, що мало бути, що так. Повітряний щит для України – це частина гарантій безпеки, які є елементом нашої формули миру, коли Україна отримає достатню кількість сучасних та ефективних систем ППО, ключовий елемент російського терору, ракетні удари перестануть працювати. Ми готові йти далі до повного знищення ворога і видавлення його з наших територій.